я вже готовий, зараз буду працювати. Вперше на фестивалі я працюватиму. Правда, досі не за гроші, але сподіваюся, що наступного року вже буде гонорар, і ми тут всі будемо серйозно заробляти на крутому фестивалі, на який приїдуть Тартак, Танок на Майдані Конго і інші прикольні чуваки. Приїжджайте до Коломиї. Саша ось показав, яка зараз панує атмосфера на фестивалі «Трикутник», і це доволі кльово. Такі якісь люди ходять, вони, для них це ще щось нове, вони пробують, знайомляться, зазирають в один намет, в інший, підходять до сцени. Але разом з тим ще не роблять ні галасу, ні шуму, ні бруду, немає п'яних. І ота мить, коли фестиваль ще дуже кльове місце. От, за кілька годин, коли настане ніч, там вже будуть п'яні ці алконавти, і це все намети будуть валитися і тому подібне, але тоді вже і музика буде крута, і будуть фанитися люди під сценою. Розвалили сцену і сподіваюся, що ми її таки не розвалимо, але будемо дуже старатися. Ви молодці, що підійшли до сцени і запалюєте тепло! По-моєму, хлопці сьогодні були близькі до того, аби переважити. Ми повторимо. Знайомтеся, будь ласка, між собою і продовжуйте наш рід, і плодіться, і розмежуйтесь.